Не можуть приборкати вогонь рятувальники у Чорногорії. Палає ліс у гірському районі поблизу курортного міста Тіват. Тиждень тому Чорногорія навіть попросила допомоги в сусідів. Першим до гасіння долучився літак Української держслужби з надзвичайних ситуацій. Сьогодні пілоти повернулися в Україну. Їх зустрічали і наші журналісти. На борту 8 членів екіпажу. Вони більш як тиждень намагалися приборкати лісові пожежі на півдні Чорногорії. Перший день був дуже напружений. Сильна задимленість, сильний вогонь. Польоти на висоті 40 метрів – це над самим пожаром, над гарячими деревами. Ну, якщо ви можете представити, що гори вище тебе, воздушні потоки. Ліси в Чорногорії запалали 5 липня. Вогонь охопив південь країни. Жителів частково евакуювали. Два тижні місцеві пожежники намагалися побороти стихію самотужки, а відтак звернулися по допомогу до сусідів. Українські рятувальники прибули на місце першими. Низький уклін вам за допомогу. Ви не просто загасили вогонь, ви захистили Чорногорію. Наших батьків, наших дітей. Нехай Господь благословить вас за цей подвиг. Слава Україні! Літаків «Антонов-32П» в Україні всього 4. На його борту вміщається 8 тонн води. За більш ніж тиждень гасіння пожеж у Чорногорії екіпаж здійснив 54 вильоти та скинув на місця займань 424 тонни води. На рахунку українських авіарятувальників – це друге міжнародне відрядження. Торік у листопаді вони допомагали гасити лісові пожежі Ізраїлю. Анастасія Бабіч, Олександр Самойлов. Новини на Першому.